88 випадків коронавірусної хвороби підтверджено в регіоні впродовж доби. 233 особи одужало. З лабораторно підтвердженим вірусом лікуються 3952 жителі області. На стаціонарному лікуванні 378 хворих, зокрема, 8 дітей. 21 пацієнт на апаратах штучної вентиляції легень. За даними МОЗ, від ускладнень, викликаних коронавірусом, помер один черкащанин. Заповненість ліжок становить 19,3%. Бустерною дозою від COVID-19 щепилися 4,7 тисяч осіб.